далі у фактах спортивні новини від В'ячеслава Цимбалюка. Вітаю, Настю, доброго ранку всім. Вони мали боротися за виживання в прем'єр-лізі, проте змушені боротися з коронавірусом. Продовження сезону для львівських «Карпат» під великим питанням. Захисник «Леїв», котрий належить київському «Динамо», Владислав Дубінчак підтвердив, що в нього, як і ще в двох його партнерів по команді, коронавірус. Нині «Карпати», які посідають останнє місце в турнірці, у повному складі на самоізоляції і не можуть проводити тренування. Тож найближчі тури прем'єр-ліги відбудуться без участі львів'ян. А в Німеччині в трійку лідерів повернувся Лейпциг. Бики в 29-му турі обіграли Кельні і знову треті в Бундеслізі. Початок гри був не на користь Лейпцига. Джон Кордоба був найвправнішим на добиванні і вивів Кельн вперед. Втім, радість цапів була недовгою. Спочатку Шик забив головою, а ще до перерви Нкунку вдруге переграв воротаря. Надзвичайно результативним став початок другого тайму. Лише за 7 хвилин команди забили 3 м'ячі. Спочатку довжелезний пас від воротаря через усе поле на гол перетворив Тімо Вернер. Кельн спромігся на відповідь Антоні Модеста, однак останнє слово було за Лейпцигом. Дані Ольмо встановив переможні 4-2. Звитяга дозволила бекам закріпитися на третій сходинці Бундесліги з 2 очками переваги над Борусією Мьонхенгладбах та Байером. На мою думку, в нас сьогодні були кращі шанси на перемогу. Я радий, що ми сьогодні перемогли і взяли потрібні 3 очки. Однак Лейпциг не показав при цьому своєї найкращої гри, і це мене засмучує. Андрій Ярмоленко вже цього літа може перебратися в Туреччину. Форвардом англійського Вестгема зацікавився Фенербахче. Турки поки хочуть взяти українця в оренду, але в контракті обов'язково пропишуть пункт про можливість викупу. Нині Фенербахче йде 7-м в турецькій суперлізі. За 8 турів до завершення чемпіонату від Єврокубки стамбульці відділяють 7 очок. А от Вестгем нині борсається на дні прем'єр-ліги. Молотобійці 16-ті і від зони виліту їх рятує лише ліпша різниця голів. От Ліонель Месі точно залишиться в Барселоні ще принаймні на рік. Причому найкращий бомбардир за всю історію клубу міг піти безкоштовно, якби захотів. 30 травня сплив термін його шаленої клаусули 700 мільйонів євро. Своїм правом аргентинець не скористався, тому точно залишається в Барселоні до кінця контракту наступного літа. Барса вже почала переговори про продовження угоди, як це було вже 8 разів за 15 років кар'єри Месі в команді. Каталонці навіть розглядають довічно контракт, як це було з Андреасом Ін'єстою. А італійська серія визначилася з точним календарем перших матчів рестарту. Як і планувалося, боротьба за Скудетто поновиться 20 червня. Для початку команди зіграють пропущені поєдинки 25-го туру. 20 червня Торіно прийме Парму, а Верона вдома зійдеться з Кальєрі. 21 червня боротьбу поновлять і претенденти на першу сходинку. Аталанта Малиновського прийме Сасуоло, а Інтер – Сампдорію. Завершити чемпіонат планують до серпня, тож серія гратиме фактично щодня. За майже півтора місяці лише 6 днів будуть без футболу. А іспанська прем'єра рестартує ще раніше, 11 червня. Тут напередодні клуби перейшли на тренування повним складом, як у докарантинні часи. Лідер Барселона готується до вояжу на Балеарські острови до Мальорки 13 червня. А ось головний переслідувач каталонців Реал поновить свої матчі вдома проти Ейбара. Щоправда, не на звичному Сантьяго Бернабеу. За відсутності глядачів, у Мадридці дограватимуть сезон на своїй тренувальній базі. А у вересні керівництво Ла Ліги планує потроху повертати глядачів на трибуни. А ось в Бразилії ще навіть не обговорюють точні строки поновлення чемпіонату. На початку травня футболісти розпочали тренування, однак спалах захворювань на COVID-19 наприкінці місяця може суттєво вплинути на плани керівництва серії А. Останні тести у клубу Васко да Гами виявили вірус одразу в 16 гравців. Нині в Бразилії понад 500 000 хворих на COVID-19, причому останні 3 дні приріст нових заражених б'є рекорди. Ну, як завжди, факти б'ють рекорди в ефірі. Обов'язково перегляньте о 12:45, ну а о 19:10 не пропустіть спортивні новини.